Гумореска Павла Глозового «Нервовий пасажир» на сцені Ангеліна Хомутовська. Пасажир лягає спати і каже провідниці: «Збудіть мене на станції глибокій криниці. В мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте. Як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть зуби двину, то візьміть ви на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Я, як сильно розісплюся, в мене не всі дома. Не забудьте, що полиця моя 37-ма». Прокинувся пасажир той, як стало світати. «Де?» – гукає провідниця. «Де бісова мати? Чому мене не збудила? Не зна свого тіла?» Як почула провідниця, мало не зомліла. «Це ж ми, – каже, – на станції глибокій криниці стягли гуртом чоловіка з іншої палиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафора за поїздом гнався.